Зареєстрировано? Ні. Більше року назад я втратила свого найкращого друга. Ми дружили більше 12 років. Макаренко Назар. Він загинув минулого року, 25 травня. І я не могла таку подію просто пропустити. Ми маємо пам'ятати завжди наших полеглих людей. Я бігу за Олега Забухівського, папин друг, який помер. Близько 400 хмельничан беруть участь у всеукраїнському патріотичному забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України», розповіла начальниця управління молоді, фізичної культури та спорту обласної військової адміністрації Наталія Томусяк. З її слів, участь у забігу безкоштовна, учасники долатимуть дистанцію 1 кілометр 600 метрів. Вже п'яте задля вшанування дня пам'яті. Ми стартуємо біля кінотеатру Шевченка, біжимо по вулиці Володимирській, вулиці Героїв Майдану, вулиці Соборній і будемо фінішувати по вулиці Проскурівській. Повз наші куби будуть прибігати учасники, там де стоять куби в пам'ять про наших героїв, які загинули на цій війні. Нехай Бог обдарує нас усяким благословенням з неба, нехай щасливо покерує нашими дорогами, щоб ми серед мінливостей цього світу завжди пізнавали його турботу. Через Христа Господа нашого. Амінь. Благословіння Господнє на вас, його благодаттю і людинолюбством завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бігли з нами легко, ми не дуже гнали, тому що ми тренуємося на більш довгих дистанціях. В цей раз вирішили пробігтися для себе. Бігли з нами в пам'ять героїв. Я бігла за свого колегу Ігоря Махла, який загинув при виконанні службових обов'язків. В пам'ять всіх погибших героїв. Я бігла за Цвітуна Дмитра, це моєї близької подруги, моєї куми, племінник. В пам'яті його, йому було 18 років, він загинув там за два дні, як розпочалася війна. З подружками бігла з тренування. І нормально бігла, невелика дистанція. Навіть на фініші ускорилась за медалькою. Дистанція була дуже легка. Біг заради нашої країни, заради наших воїнів. Дякую. Далі, побігаємо.